Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Французький художник доби класицизму Жан-Домінік Огюст Енгер якось сказав: «Мистецтво – це пошук прекрасного у буденному». Саме це й можна назвати нашим кредо, адже ми серед буденних новин шукаємо найпрекрасніше та найбільш надихаюче, що головне знаходимо, і більше того, розповідаємо про це вам. Тож не будемо відступатися від власних традицій. А у гості сьогодні запросили поетку, письменницю, літературознавицю Ганну Лупинос. Тож, поїхали! І ми повертаємося у студію, і до нас доєдналася наша сьогоднішня гостя Ганна Лупинос, поетеса, письменниця, літературознавиця. Вітаю вас, Ганно! Дякую за вітання. Найперше, коли про вас читав, перше дуже зацікавило, у вас дуже ретельно написано про ваші корні, те, що ви козацьких родів, звідки відомо? Це якась сімейна історія, яка передається через покоління, чи ви якось генеалогією просто цікавилися? Ну, дивіться, мабуть, кожна людина, яка трошки себе починає усвідомлювати, вона починає думати, звідки я пішла. Ну, і, звичайно, найперше звертається до свого родоводу. Родовід у кожної людини, просто людина може цього не знати, він завжди має якісь цікавинки. В мене він складається з двох дуже дивних таких родів. Ну, перший для нас не дивний, це козацький рід, прізвище Лупинос. Є два, до речі, прізвища дуже схожих. Одне прізвище Лупиніс, з такий відомий був Анатолій Лупиніс. Мені, до речі, доля дала такий шанс, я його бачила в живому, коли ми, будучи студентами, їздили на Майдан ще в Радянському Союзі за свої, скажімо так, права там. Він тоді спілкувався з Левком Лук'яненко, який, ну, прожив набагато довше. А моє прізвище Лупинос, це таке ж прізвище є в реєстрі козацтва. Як правило, усі лупиноси – це Запоріжжя, Оріхівська область, Оріхівський район. Розкажіть, як ви почали писати, і, можливо, ви згадаєте от перший вірш, який от ви його написали і вирішили, оце вже можна комусь розповідати, комусь показувати. Ну, знаєте, поети, мабуть, вони ж вже народжуються поетами. Це у нас є такий фахівець, доцент Ботнір Валентина Савілівна, яка виховала не одне покоління філологів, і в тому числі вона і в мене викладала свого часу. І от вона завжди каже, що поетам треба народитись. А потім вже все інше, якщо людина щось робить, то вона до цього спроможна буде, ну, скажімо, свій талант викухувати. Це, я кажу, скажімо, знаєте, без пихи. Ну, тобто, хтось народився класним політиком, але він мав доробитися до цього. Хтось журналістом народився, він має щось до цього робити, щоб докласти яких зусиль, щоб стати класним дуже журналістом. Я народилася поетом. Це, звичайно, така, знаєте, дорога дуже дивна, бо грошей на ній не заробиш. Тому заробляють гроші, як правило, поети в якихось інших сферах. Але коли ти усвідомлюєш себе поетом, тоді, коли ти починаєш це записувати і розуміти, що це є вірші, тексти або проза. Ну, поети, вони ж, знаєте, письменники, вони всі поети. І художники бувають поети. Поет – це така вищий ступінь розвитку творчості. В цьому сенсі перший мій записаний вірш, мабуть, був десь років у 12. І мені дуже пощастило, бо я тоді виписувала, мої батьки мені, моя мама Любов Федорівна, вона мені виписувала журнал дитячий, в якому друкувалися різні вірші. Я туди надіслала цей свій вірш і почала з ними листування. А потім до мене в школу, в 28-му
школу, зараз вона гімназія, прийшла нинішня також член спілки письменників, поетеса Вікторія Сироватка. Така маленька, тендітна жіночка, ну тоненька, вона не маленького зросту, але тоненька, зайшла і каже, хто щось пише, приходьте до мене до гуртка. І нас прийшло багато. Ну, як вона завжди каже, прийшло багато, багато званих, мало тих, хто залишається. Залишилася з тих усіх я одна. Ну, я їй дуже-дуже вдячна, тому що, знаєте, не кожній людині в житті доводиться зустріти живого поета. Багато хто вчиться потім там у якихось знаних поетів, там у Вінграновського, у Стуса, у Шевченка, там у знаних поетів, у Лесі Українки. А мені довелося ще і знати з маличку, скажімо, живу людину. І так дивно в житті склалося, що у Вікторії Сироватка день народження в той же день, як і у моєї рідної мами. Оце така, ну, така історія. Наразі цікава. У вас вийшло дві збірки поезії, чи вже більше? Ні, збірка поезії, потім збірка прози, невеличкі оповідання, а потім роман в новелах. Ну, ми його написали разом з Оленою Красносельською, але там кожна новела має авторство. Тобто це, ну, роман на вилах, такий цікавий жанр, ну, він нам сподобався, це «Теорія дикого поля Софія» роман, ми пишемо його продовження, але це будуть вже два сольних романа окремих, тобто буде як трилогія. І краєзнавчі, літературознавча збірка «Запорізька літературна школа. Фрагменти мозаїки». Щодо поезії, можливо, ви зачитаєте щось із найулюбленішого? Ну, дуже, це, ви знаєте, таке питання, усіх їх люблю, бо це як діти, але... Те, що от в цей момент зараз... Ну, брають. Давайте прочитаємо те, що нам, можливо, зараз важливо для країни, для нашого ментального світовідчуття. А написалося воно напередодні Благовіщення, воно так і називається. Що дано, то й понесено, не залишиш у сні. Птаха з пір'ям білесеньким, з гострим вістрячком ніж. Вже гаряча червона річка небом тече, вже хмарина вороною сіла дню на плече. Срібні вилиці місяця, наче спраглі серпи. Доле наша, чи вирвешся вільним птахом в степи? Ну, це такі, знаєте, зараз у нас іде розбудова нашої держави. Вона важко йде, 300 років вона там десь буксувала, тепер вона, можливо, швидше піде. І в цьому сенсі мені пощастило, бо я стою, скажімо, в самому вирі зародження літературних молодих талантів Запоріжжя, бо я є головою Запорізького обласного літоб'єднання. І вже більше 10 років я є головою Запорізького обласного літоб'єднання. І так як я можу порівнювати ці процеси колись і ці процеси зараз, Запоріжжя, воно така, знаєте, у нас такий великий такий котел, в якому відбувається варево поетичне, таке, знаєте, свавільне варево вільної поезії. От, наприклад, останнім часом, правда, вони від нас відлітають, але ну так треба, дітей треба випускати у світи, наприклад, тут Мариночка була наша брацила. А тепер у нас наші молоді дівчата, такі як Ірина Сажинська, як Олена Ольшанська. Потім у нас є дуже цікаві прозаїки. У нас помінявся трошки, знаєте, ракурс. У нас завжди в Запоріжжі була Запорізька поетична школа. Вона сформована. Я навіть деякі характерні риси її писала. В мене така стаття є «Запорізька поетична школа». Багато фахівців працюють в цьому сенсі. Наприклад, та ж сама наша Ольга Стадніченко, вона також про багатьох письменників наших написала, запорізьких. А зараз у нас формується
прозова школа запорізька. І з сучасних прозаїків це та ж сама Олена Красносельська. Ну, не будемо вже казати про Павла Вольвича, який, в принципі, прозу все ж таки першу написав тут, на цьому ґрунті, і навіть свій нещодавній роман, який, не знаю, чи може вже передостанній, ну, «Сни Неофіта», його роман. Він презентувався на Запорізькій Толуці свого часу. Потім Валентин Терлецький. Потім Тала Владмірова, яка пише фентезі, дуже відома, бо вона пише з такими відомими фантастами, як Дара Корній, Наталя Ліщинська. Це львів'яни наші. І у нас взагалі такий, знаєте, не можна сказати, що ми тут сидимо в своєму варимося котлі. Тобто ми спілкуємось з усією Україною, їздимо на Львівський форум видавців, їздимо на Київський арсенал, не говорячи вже про різні фантастичні, так скажем, тусовки, фестивалі, які по Україні відбуваються. Фантастичні, тому що, в принципі, якось так сталося, що я через роман «Теорія дикого поля» Софія, хоча він, не можна сказати, що це фантастика, це, так скажем, елементи фантастики. Но в нашому світі неможливо сказати, де фантастика, де не фантастика. Ще невідомо, що більш фантастика, бо, в принципі, там просто про багатовимірність світів, що є реальністю. До речі, трошки про цей роман більш детально можете розказати? Ну, знаєте, цей роман, дуже важко про нього говорити. Це колись було таке питання, про що цей роман? Знаєте, цей роман, він, в принципі, не можна сказати навіть про що він. Він є життям, він писався з життя писався. Ну, от такі характерні його риси, наприклад. Там дуже багато основано базується на наукових теоріях. Тобто оця теорія про багатовимірність простору і часу. Потім там багато наших запорізьких реалій. Причому не просто там, скажімо, повторюється слово «Запоріжжя», а реальні події, які відбувалися, там виставки, реальні люди, які були. От, наприклад, там написано про Юрія Баранніка, якого ми, ну, втратили от нещодавно, про його арт-галерею «Баранник». Потім там написано про нашу, звичайно, про Хортицю, про наших запорізьких авторів, які тут у нас є. І навіть вони називаються, ну, скажімо так, вголос ці люди, тобто вони впізнавані. Потім про нашу, сказано, називається її ім'я, наших майстринь, ну, народного творчості. Так. Тобто такого плану роман – це по реаліях. А взагалі-то це роман, він написаний про час від, ну, кілька місяців 2013 року, це якраз місяці до Майдану. І це такі, ну, значущі дуже місяці, і там в цьому романі начебто на житті простих людей, начебто простих, показується, що в житті нічого простого немає, що і кохання, воно також дуже дивне буває, і воно, ну, не буває таким прямим, воно як дерево. І сама ця Софія, от мене зараз, я готуюся до свого творчого вечора, і там буде театр «Пігмаліон» ставити по моїм творам якийсь спектакль, я не знаю, що вони там якийсь сюрприз роблять, а там Анна Кулькова, Богдан, вони роблять якусь виставу. І вони мене питають, а хто ж ця Софія? Ну, ця Софія, це, ну, Софія в перекладі – це мудрість. І оця Софія – це, так скажем, жіноча душа українського народу, яка, в принципі, є кожною жінкою. Тобто, коли її чоловік на полюванні, він полює зайця, і, ну, там дуже, мені, до речі, прийшлося з багатьма мисливцями спілкуватися, щоб вже ж правильно все це написати. І коли він полює зайця, а заяць – це такий дуже дивний у нас образ, бо він, в принципі, перетворюється на сокола, заяць,
І ну, це треба символічно почитати про символіку самого цього зайця. І коли він дивиться на цього зайця і завмирає, і починає бачити простір реальний в багатовимірності. І він бачить свою дружину Софію різноманітними жінками. Тобто Софія – це такий образ душі українського народу, який проявляється в кожній жінці. Ще дуже цікаво, ви виділили якісь окремі риси, які притаманні от запорізькій поезії. Поділіться. Знаєте, дуже важко про це говорити, бо кажуть, що ну, коли ви кажете про образність, то чи не кожній поезії притаманна ця образність? Так, вона притаманна, але, знаєте, у нас, як би сказати, сама природа, вона робить ті ж самі метафори, які написані в степу, вони не будуть такими, як вони написані в лісі. Чи там, наприклад, в пустелі. Тобто у нас воно все-таки більш розлоге. У нас деякі метафори так перетікають, що вони створюють цілий вірш однією метафорою. Бо у нас степ, знаєте, коли дивишся, ти бачиш обрій і не бачиш кінця. Тобто іди вперед, як Гоголь писав, степ рівна як стіл. Хоча вона, звичайно, не дуже рівна. Ми знаємо, що там є балочки і так далі. Але саме оця структура, тобто як зроблені ці метафори, з чим йдуть які образи, порівняння з чим, з природними. Ну, це, звичайно, у нас свої кольори. Тобто у нас зеленого не так багато, у нас більше якраз жовто-блакитного, то що дуже нам, ну, вийдете просто в поле, да, і не треба розуміти, що таке значить наш прапор. Тобто все зрозуміло і так. В цьому сенсі. Потім все ж таки наша раніше, ну, скажімо, починаючи там з Петра Ребра, там з Миколи Лиходіда, з Григорія Лютого, з Геннадія Літнєвського, Анатолія Рекобратського, можна перераховувати там багато наших авторів, яких я особисто знала в своєму житті, це такі вже вони вважаються, ну, скажімо, класикою української літератури, то, в принципі, всі писали в силаботанічній системі, тобто римовані вірші. Але, знаєте, школа, вона тим і відрізняється від чогось такого, вона не заскоролубла і ніколи не кам'яніє. От якщо явище розвивається, то воно живе. І от зараз у нас також іде така велика ну, нова хвиля в запорізькій поезії, не силаботанічна поезія, тобто це верлібри. Ну, я думаю, що і це у нас вийде. Ще кілька хвилин у нас залишилося, і ну, хотілося б більше, щоб ви розповіли, у вас скоро буде творчий вечір, ювілейний творчий вечір. Що планується, які цікавинки для глядачів? Ви вже розповіли про постановку театру «Пігмаліон». Що ще? Ви знаєте, так як я завжди була ну, ініціатором проведення якихось великих заходів, свого особистого творчого вечора я ніколи не робила. І я подумала, що, ну, може, вже через 10 років, коли буде вже не 50, а 60, може, вже ніхто не захоче на мене дивитися. І тому це, ну, це правда життя. Знаєте, поки що нормальна жінка є, на що подивитися, то можна і вечора зробити. Оце ми робимо цей творчий вечір. Він такий дуже спонтанний, робиться, може, скажімо так, за 2 тижні, але ж він робиться всім моїм життям. Тобто, в принципі, він буде складатися, йти, скажімо так, за біографією. Я думаю, що там виступлять люди, та ж сама Вікторія Сироватка, вона розкаже, яку вона мене пам'ятає. Дуже сподіваюся, що прийде Валентина Савілівна Ботнір з університету, ну, усі мої друзі університетські, які схочуть це зробити. Потім, я думаю, що щось цікаве буде готувати Олена Красносельська, вона там навіть якусь вікторину готує по моїх творах. То якщо люди прийдуть, то я, принаймні вона мені сказала, готуй, щоб людям книжки якісь подарувати, якщо вони там будуть брати участь в цій вікторині.
Потім якийсь сюрприз, я так думаю, що він пов'язаний з якимись нашими львівськими подругами, з львівським жіночим клубом. Там у нас є такий дуже цікавий письменницький львівський жіночий клуб. Можливо, вони там щось мені також передають через Талу Владмірову нашу. Ну і я не знаю, наші письменники Олександр Митко, можливо, Григорій Лютий прийде, ну не кажучи вже про всю нашу спілку письменників, Пилип Юрик, там наші жінки. І давайте для тих, хто не зможе потрапити, маленьку таку шпаринку відкриємо. І цей тиждень він такий під знаком кохання, день кохання. Тож я знаю, що у вас є вірші і про кохання також, хоча всі вірші про кохання. Є. Знаєте, про кохання, як правило, вірші чомусь, ну, принаймні у мене, виходять сумні. Навіть іноді мені кажуть, що ну, начебто така, все нормально, родина нормальна, все нормально в житті. Чому такі вірші? Не знаю, бо я їх витягую, знаєте, звідти, і моє завдання їх правильно витягти. А вже як вони там з'явилися? Ну, Бог якось як ти. Теорія дикого поля. Щось, так, теорія дикого поля. Але я подумала, ви мені запропонували, я подумала, є в мене один такий більш-менш щасливий вірш, він так і називається «Весняне». До речі, він написаний дуже давно. Але я його люблю, мабуть, я в юності була більш оптимістичною. Він такий більш-менш такий оптимістичний. Душа весною сповнена повінця, вербою пам'ять в небо пророста, і крапельки гайдаються на гілці, як літери з рядка твого листа. Зачитуюсь весняними дощами, розгорнутими на моїм вікні, до вітру прислухаюся ночами, він, може, подих твій несе мені. І з крикою вісні перед світанком, лякаючи притишку з граю мрій, бо ти зникаєш сонним, блідим ранком, лишаючи проміння на стіні. До речі, на цей вірш була написана пісня Ольгою Ліщук. Дуже дякую вам, пані Ганно, і бажаємо вам ще багато творчих здобутків, добірок, і обов'язково наступного разу і у пісенному вигляді послухаємо обов'язково. Дякую вам за розмову. Ну, а ті, хто на творчий вечір Ганни Лупонос не потрапить, може продовжити знайомство з її творчістю в інтернеті. Яким буде світ майбутнього? На це питання намагаються дати відповідь як вчені, так і письменники-фантасти. І у кого виходить краще, я навіть не знаю. Але точно світ майбутнього має бути вільним та мультикультурним. Саме цьому свободі волі та знайомству із мусульманським світом і присвячене свято Міжнародний день хіджабу, яке відзначили і в Запоріжжі. Вже шостий рік поспіль запорізькі мусульманки організовують просвітницькі заходи до Всесвітнього дня хіджабу. Цього року організаторами зустрічі виступили жіноча громадська організація мусульманок Запоріжжя «Сафія» та кримсько-татарська громадська організація «Ана Юрт». З того часу у всьому світі цей день відзначається різними способами. Кожен по-своєму придумує заходи для того, щоб привернути увагу до цього питання. День хіджабу – свято відносно молоде, адже з'явилося лише у 2013 році завдяки дівчині з Республіки Бангладеш Назмі Хан. Дівчина переїхала до США і там зустрілась з несприйняттям та нерозумінням оточуючих, її бажання продовжувати носити хіджаб через релігійні переконання. Тому вона створила громадський рух та запропонувала заснувати свято на честь хіджабу. Аби щороку мусульманки по всьому світу виказували солідарність одна одній та розповідали про історію, традиції та правильне носіння хіджабу, тим самим намагаючись побороти негативні стереотипи про іслам. Хіджабі сакрального нема, це релігійний атрибут кожної мусульманки. Тобто це був наказ, зведений у Корані,
І тому кожна мусульманка, неважливо, де вона проживає, де би вона не була, вона повинна носити хіджаб. Тобто закривати все, окрім обличчя та рук. Варто зазначити, що сьогодні жінки, які сповідують іслам, мають право не носити хіджаб. Як наголошує Танзіля Іса, в сучасному світі це вже особистий вибір кожної. На зустрічі приділили увагу й проблемі стереотипів та неприязного ставлення до жінки в хіджабі. Подолати їх, як зазначають організаторки, можна шляхом ближчого знайомства з мусульманською культурою та її традиціями. Наприклад, з традиційним кримсько-татарським підвесільним обрядом, який показали гостям. За змістом він нагадує, де український, коли наречену одягають до вінчання її подружки та свахи. Цього року ми вирішили провести вперше хна-гедже, тобто ніч хни, це кримсько-татарський обряд передвесільний. Так, там це ніч, коли збиралися всі гості, дівчатки, так, різні, це були і родичі, та подруги нареченої, та вони всю ніч співали пісні, сміялися, різні веселощі, так? І також самою такою кульмінацією цієї ночі було те, що подруги наносили нареченій гною різні візерунки. Також для присутніх влаштували модний показ одягу східних жінок. Кожен образ, як щоденний, так і святковий, був доповнений хіджабом. Ну а на цьому у нас все. Зустрінемося наступного тижня. Кохайтеся. До зустрічі. Па-па.